Все український форум «Формула успіху правової держави очима дітей», який триває 3 дні, відбувається у Тернополі ювілейний 15-й раз. Цьогоріч він проходить у Тернопільському академічному обласному театрі актора і ляльки. Участь у форумі беруть діти із 16 областей України. Унікальний він сьогодні, тому що він проходить в період для нас дуже важкий. Йде війна. І можна сказати, ми його проводимо під обстрілами. Основна мета зустрічі – донести до всіх присутніх те, що сьогодні немає важливішого завдання, аніж зберегти майбутнє України. Піднести гідність наших дітей, сформувати в них громадянську активність. Зазвичай це проекти будуть на тематику захисту нашої країни, де ми пишаємося своєю країною. Родзинкою цьогорічного форуму є всеукраїнський флешмоб «Вишиванка. Оберіг для воїна». У подорож Україною пані Інна відправила сорочку загиблого чоловіка, військовослужбовця, зі сердечком оберегом. Кожен учасник форуму доєднував до неї вишиванку зі свого регіону. Запровадила подібну ініціативу онучка Інни Софія Іванюк. Це була сорочка дідусева. Ну, коли я тримала її, я заплакала. Я думала, що вже моїм тату щось сталося чи що. Ми передали вишиванку в Кривий Ріг, а з Кривого Рогу передали в інші області. І так у нас представлено 19 областей, куди ми достукались, що ці всі вишиванки отримали сердечка, підтримку. Їх там радо зустрічали лінійкою, шкільною громадою. До цього долучалася влада, діти. На виставці представлено різні вишиванки – загиблих воїнів, чинних військовослужбовців, дитяча, як символ загиблих дітей під час війни. Основна мета – це патріотизм, націоналізм, щоб наша молода нація не забувала свою країну, щоб вони пишалися своєю державою, Україною і розвивалися подальшому, і знайомилися, цікавилися, і допомагали один одному. А ще додає, що такий форум дає можливість молоді висвітлити своє бачення про розвиток держави. Так, цьогоріч на зустріч завітало близько 100 людей. Серед них 15-річна Ангеліна. Дівчина з Рівного каже, тут, аби отримати позитивні враження та нові знайомства. Сьогодні у власній вишиванці разом з іншими дівчатами дефілюватиме. Це одна із запланованих частин форуму. Обрала вишиванку, так як це є основний український національний одяг, тому ми всі в ній. Ну, тут є, тому що мені було б цікаво подивитися на кожного і дізнатися багато нового. Так, зараз в мене такий перший досвід, про хвилювання, таке, я не сильно хвилююся, але трішки переживання є. Часто одягає вишиванку і рівнянка Христина, тому сьогодні це ще одна можливість представити своє українське. Зараз у нас такий період, війна все-таки. Ми хочемо представити нашу Україну і щоб всі зрозуміли, що українці – це не слова просто, що Україна – це, що в них зараз війна, оце все. А ми українці і живемо в Україні, хочемо допомогти самій Україні вижити. І ми представляємо Україну в наших вишиванках. Загалом у програмі запланували презентацію документальної стрічки, дискусійні панелі, унікальне спецпогашення марки, а також майстер-класи від фахівців та екскурсії.